Сьогодні у нас перший день, коли ми учнів початкових класів переводимо в інші навчальні приміщення. Це учні третіх, четвертих і перших, других класів. Ми разом з вчителями і керівником закладу освіти прийняли рішення, що учні перших класів будуть навчатися в корпусах минулому, де займали учні 17-ї школи, вони вивільнені зараз, а учні 3-11 класів будуть навчатися в приміщеннях, де була філія школи номер 1. Приміщення ми за канікулярний процес приготували, парти, все необхідне для навчального процесу. Працювали там керівники, працювали там класні керівники. Кожен знає, де знаходиться їх аудиторія, місця буде достатньо. Опрацювали процес надання харчування учням. Ну, вважаємо, що у нас вийде все без таких збоїв. І сьогодні ми перший раз організовуємо підвезення дітей. Зараз врахуємо всі наші позитивні моменти, які вийшли, негативні, почули батьків. Ну і я думаю, що вирішимо це питання. До 1 вересня? Ну, планують, да. Зараз ще я не можу вам точно сказати, тому що складається графік проведення ремонтних робіт. Будуть намагатися, але ж ви ж розумієте, не все залежить так швидко буває.